Біля того гаю, що чорніє над рікою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може ж де козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає. То дівчина ходить, сама того не зна, бо причинна, що таке й робить. Так ворожка поробила, що менше скучала, що, бач, ходя, півночі ждала і виглядала козаченка молодого, що торік покинув, обіцявся вернутися, та, мабуть, загинув. Дарма, що ніч дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобривий і не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко домовину сиротою ляже. Кого розпитає, і хто їй розкаже, і хто те знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напуває. А може з другою, другою кохає, її чорнобриву уже забував. Якби ж то далися орлині крила за синім приморем, милого знайшла, живого б любила, другого б задушила, а до неживого уяву. Oh!
Так.